Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У Тернополі вімкнули централізоване опалення. Про це повідомив начальник виробничо-технічного відділу комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Михайло Горбань. За його словами, тепло сьогодні подали в будинки, школи і три садочки, в яких не змогли вімкнути опалення вчора. Це садочки номер 10, 32 і 3. Директор садочка номер 10 Галина Мандзій підтвердила, що опалення сьогодні вімкнули. В нас запущено в роботу 42 котельні та паливні. Одночасно до всіх будинків не підійде тепло. Запуск системи опалення в будинках займається балансоутримувачі будинку і регулююча, допустимо, фірма, яка здійснює обслуговування внутрібудинкових мереж. Протягом трьох днів мало би вже до всіх 100% квартир дійти тепло. Ми забезпечуємо температуру квартирі не нижче 18 градусів. Тобто мешканці в нас платять згідно договору не нижче 18 градусів. Якщо температура квартири нижче 18 градусів, то проводиться, фіксується актом заміру температури і проводиться перерахунок. Розпорядження про початок опалювального сезону в Тернополі міський голова Сергій Надал підписав 25 жовтня. Вчора, 28 жовтня, опалення вимкнули в лікарнях і дитячих садках Тернополя. У трьох дошкільних навчальних закладах вчора тепло не подали з технічних причин, повідомив директор комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Андрій Чумак. Нагадаю, 7 жовтня в садочках і лікарнях Тернополя вже вмикали опалення, призупинили його 11 жовтня через підвищення температури повітря до 21 градуса тепла. На Майдані Незалежності в Києві розпочинається акція вчителів. Вони виступають проти внесення змін до закону України про освіту. Серед них правка партії «Голос» до законопроєкту про повну загальну середню освіту, яка передбачає впровадження 40-годинного робочого тижня для педагогів. Серед учасників акції – 30 вчителів з Тернопільщини, повідомила голова обласної профспілки працівників освіти і науки Людмила Мокей. За її словами, зараз протестувальники вирушають до Верховної Ради України. Хочуть запровадити 40-годинний робочий тиждень для педагогічного працівника. Хочуть скасувати ряд, практично всі надбавки і доплати, які мають педагогічні працівники. Дуже обурює освітян те, що вони хочуть скасувати взагалі надбавки за стаж роботи педагогічної. Також доплати за завідування кабінетами, за класне керівництво, за перевірку зошитів. І багато інших доплат, які мають на сьогодні освітяни, хочуть внести зміни і вже починаючи з 2020 року припинити виділення з державного бюджету освітньої субвенції на фінансування шкіл першого-другого ступеня, де загальна кількість дітей менше 30. Також пропонують не оплачувати з освітньої субвенції заробітну плату вчителям в 10-12 класах, де кількість учнів буде менша, як 15 учнів. Наші кореспонденти поспілкувалися з начальницею обласного управління науки і освіти Ольгою Хомою. Вона розповіла, як вплинуть зміни на роботу вчителів. Якщо ми будемо говорити про тижневе далі навантаження працівників, так, педагогічних працівників, вчителів, то в нас також буде виникати питання щодо існування груп продовженого дня. Адже вихователь групи продовженого дня в закладах загально-середньої освіти має 30 годин робочих годин, і він працює з дітьми. Якщо кількість годин робочого часу збільшується у вчителя, тоді, зрозуміло, виникає питання, що робити з педагогічними працівниками груп продовженого дня. Адже разом в класі, коли і вчитель є, і вихователь групи продовженого дня, такого не може бути. І подвійної оплати праці також зрозуміло, що не може бути. За словами Ольги Хоми, в області є близько 50 тисяч педагогічних працівників, з них вчителів близько 16 тисяч. Більше про акцію вчителів під Верховною Радою дивіться о 17-й годині. Також стежте за оновленнями на нашій сторінці «ЮА Тернопіль» у соцмережі Facebook.
Відсьогодні до 31 жовтня на Тернопільщині працівники Служби безпеки України проводитимуть антитерористичні навчання. Відпрацьовуватимуть силові та тактичні завдання. На період проведення навчань можуть тимчасово впровадити особливий режим. А це обмеження або заборона руху автотранспорту та пішоходів. Працівники СБУ перевірятимуть документи, що посвідчують особу, особисті речі та автомобілі, розповів речник СБУ області Петро Королюк. Проходитимуть у кількох локаціях міста Тернополя та на околицях обласного центру. Проведення антитерористичних тренувань передбачатиме залучення озброєних правоохоронців та спецтехніки, а також передбачатиме можливе запровадження спеціального режиму на окремих територіях міста. Зокрема, можливе обмеження тимчасове руху на окремих вулицях, автотранспорту і пішоходів, перевірка документів, що посвідчують особи тощо. Звертаємося до країн із проханням і з розумінням поставитись до тимчасових незручностей і належним чином реагувати на законні вимоги правоохоронців, оскільки всі дії здійснюються виключно у рамках чинного законодавства. 150 людей взяли участь в акції «Стоп інсульт», яка відбулася на вулиці Сагайдачного в Тернополі. Протягом години працівники Тернопільського центру громадського здоров'я вимірювали людям артеріальний тиск, роздавали просвітницьку літературу про інсульти, їхню профілактику та лікування. Такі заходи в Тернополі проводять щороку до Всесвітнього дня боротьби з інсультом, повідомила співорганізаторка акції Галина Зот. Ми стараємося всім, хто завітав до нас на акцію, виміряти артеріальний тиск, дати якісь рекомендації по лікуванню, про те, що треба дбати про своє здоров'я, про думати про свій артеріальний тиск, виконувати рекомендації сімейного лікаря. От будемо міряти індекс маси тіла, для цього треба знати ріст людини, вагу, от, щоб знати індекс маси тіла і знати, до якого ступеня ожиріння та чи інша людина відноситься. Так само, щоб звернути увагу на харчування, тому що харчування так само є фактором ризику інсульту. Всесвітній день боротьби з інсультом запровадили 28 жовтня. Започаткувала його Всесвітня організація боротьби з інсультом у 2006 році. Вона об'єднує представників з 85 країн. У цей день з громадянами проводять інформаційно-просвітницьку роботу, щоб поліпшити їхню обізнаність з проблемою інсульту, навчити надавати першу домедичну допомогу в разі інсульту. Минулого року в Тернопільській області зареєстрували понад 3000 випадків інсультів. 1500 хворих пролікувалися в обласній психоневрологічній лікарні, розповіла Галина Зот. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 17:00.